Перша у світі бойова вишиванка з'явилася в Україні. Створили її в Черкасах з ініціативи 118-ї бригади територіальної оборони. Втілити в життя ідею взялися місцеві майстри. Перші вишиванки вже готові, їх приміряли військові і були у захваті. Бачила патріотичну військову форму Яна Лимаренко. Ангел-захисник. Бачите, як він обняв, ангел обняв нашого золотого тризубу. Майстриня з трепетом показує деталі першої української бойової вишиванки. Каже, візерунок складали так, щоб мав сакральний зміст і був потужним оберегом, який захистить наших військових. Рубаний чоловічий мужній стиль. Так? По-друге, це перехрестя доріг і ромб з осердям, тобто це початок. Це початок, це дія, це прогрес, це вперед, початок шляху до перемоги. Складним завданням було розмістити вишивку на формі, адже вона робиться з різних тканин. Вирішили робити окремою нашивкою на шию. Замість класичних візерунків на рукавах – вишиті шеврони. Їх бійці зможуть самостійно пришити до бойової сорочки, навіть у польових умовах. Результат перевершив усі очікування, кажуть у цеху, де виготовляють вишиванки. Традиційна гладь у камуфляжній гамі має стильний вигляд. А дівчата за машинками додають. Кожну вишивану деталь заряджають на перемогу. На кожному малюнку, на кожній вишивці закладений наше українське і земля, і вода, і небо. Мати найбільший український оберіг на військовій формі забажали бійці 118-ї окремої бригади територіальної оборони. Кажуть, хотіли носити одяг, який не лише для тіла, а й для душі. Адже у вишивці закодована сила предків, які споконвіку боронили свою землю і завжди перемагали. Оберіг. І коли саме на бойовій сорочці в тебе вишивка, це бойова сорочка, вона розрахована на те, що одягається під бронежилет. Тобто для тих хлопців, які на передку, які в окопах, які наразі захищають Україну від ворога. Якщо вони з цим кодом біля серця на грудях, мені здається, їх бойовий дух і так піднесеться вище неба. Поки що в Черкасах виготовили перші моделі вишиваної форми, але вже мають безліч замовлень. Автори ідеї кажуть, якщо вишиваний стиль приживеться на формі, Черкаси стануть центром військової моди. Аналогів такої вишиванки у світі не існує. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.